Комісія вирішила рекомендувати на голосування за 6 представників, які були відібрані на профільній комісії. Обласна рада має відібрати, проголосувати, підтримати 2 з 6 представників постійно діючої комісії. Комісію було прийнято рішення ставити голосування по алфавіту. За нечухану. Хто за, прошу голосувати. За 5. Наступна кандидатура. Прошу голосувати. За 21. Рішення не прийнято. Наступна кандидатура. Кудрявцев Сергій. Прошу голосувати. За 44. Наступна кандидатура. Ніколичук Олександр. За 12. Рішення не прийнято. Наступний. Собутський Микола. Прошу голосувати. За 5. Рішення не прийнято. Наступний. Тиводар Олександр. Прошу голосувати. За 43. Рішення прийнято. Згідно нашого голосування, представниками обласної ради в постійній діючій комісії обрано Кудрявцева Сергія та Тиводара Олександра.